Міцні, надійні та безпечні. Компанія MedInvest в межах ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова безкоштовно передала 6 мобільних укриттів зі сталі «Запоріжсталі» бійцям 15-ї бригади Нацгвардії. Ці укриття встановлюються комплексно та утворюють один мультифункціональний командний пункт. Хочу вам подякувати за те, що ви робите і підтримуєте нас. І це для нас дуже, дуже приємно, що саме запоріжани, саме ви підтримуєте нашу бригаду, яка є запорізька. Військові вдячні за таку підтримку. Для компанії MedInvest підготували подарунок – прапор бригади. Залишайте його в себе. Обов'язково. І робимо все для нашої перемоги. Укриття слугуватиме нацгвардійцям на Донецькому напрямку. Сталева Криївка – додатковий захист наших воїнів. Основна задача капсули – це збереження життя та здоров'я особового складу, який виконує завдання на передній лінії бойового зіткнення. MedInvest передав понад 600 капсул на фронт. На їх основі облаштовано укриття для особового складу, командні пункти та навіть перший в Україні підземний шпиталь. Загалом від початку повномасштабного вторгнення MedInvest спрямував на допомогу Україні та її громадянам 7,5 мільярдів гривень, з яких 4 мільярди на потреби армії в межах мілітарної ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова. З урахуванням обстановки ніхто не має права там зменшувати підтримку. Потрібно підтримувати наших хлопців, особливо на Донецькому напрямку, де зараз найважчі бойові дії йдуть. І вся необхідна допомога буде доставлятися компанією MedInvest на цей напрямок у тих обсягах, яку ми зможемо забезпечити. Безпека та комфорт – базові характеристики командного пункту, який служитиме на передовій нашим військовим. Юніти поєднують в собі приміщення для нарад, моніторингу ситуації на проміжку фронту, модулів відновлення та відпочинку, побутові та багато іншого. Тут розраховано на 8 чоловік, сучасні гарні матраси, ліжка. Особовому складу буде дуже комфортно тут відпочивати, як вдома. Засіб для опалення, розетки, світло. Тобто комфортні умови, вентиляція, яка працює гарно, тобто комфортні умови. Захисники певнять, така потужна підтримка неабияка допомога на фронті. Наші хлопці роблять чудеса, вони знають, що ми за нами правда і ми переможемо.